траурні вінки та чорні стрічки. Сьогодні у Жмеринці поховали прикордонника Віталія Вінниченка. Він та ще четверо людей загинули в Маріуполі у суботу вранці. Автоколону українських військовослужбовців обстріляли терористи. У загиблого майора залишилась дружина та 10-річний син. Йому було усього 40 років. Віталій Вінниченко був професійним військовим. Працював у навчальному центрі Державної прикордонної служби України під Черкасами. 14 червня на околиці Маріуполя автоколона, в якій він знаходився разом з колегами, потрапила в засідку терористів. Цей момент автівка перетинала міст. Обстрілювати почали з двох сторін. Засада була спланована, підготовлена по всім правилам військової науки. Спочатку був залп по техніці з гранатометів. І одночасно, почали працювати снайпера і кулеметники. Атаку сепаратистів відбили, втім не вдалося уникнути жертв. П'ятеро військових загинули, серед них і Віталій. На малу батьківщину чоловіка в останній путь приїхали проводжати його колеги. Згадують майора як професіонала, гарного сім'янина. Дійсно був такої військової виручки, такий, будемо казати, справжній сім'янин. Прекрасна людина, знають всі, будемо казати, Жмеринський район, місто Жмеринка. По лицю вже можна узнати людину, яка вона була. І він там лежить і навіть з улипкою. Віталію Вінниченку менше ніж за місяць мало б виповнитися 41 рік. У загиблого залишилась дружина та 10-річний син. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».